Все, это иди, тримай там! Идем перелаз. 12-я. Опа! Побежали. Я перепрошу, вибачте. А що ми тут? Лоса. Ух, бляха, муха. Отак на футболі в Польщі. Ти ж хто добре, знімай кусти. Пан Порошенко, дивіться. Ти кажись Порошенко. Да, Порошенко. Та, до Порошенка. Дивіться, так ти тут нема радості. Маска. Все, знімайте, що в той інтернет. Так, це передам. Все. Все. Дивіться, пан Порошенко. Такий у нас євро.